У кожній нашій програмі ми знайомимо вас із талановитими поетами. Мар'яну Нейметі Петро Скунць примітив ще у 1984 році, коли вийшла перша її збірка «Народження проліска». Він писав у передмові до цієї книги: «Не вибратись і самій Мар'яні зі стрімкого поетичного світу, в який ступила рано та обнадійливо і для себе, і для нас». З того часу поетеса написала чимало красних поетичних творів. Сподіваюся, що поезія Мар'яни Нейметі принесе вам хвилю прекрасних почуттів. Отак і жити цим життям великим, щоб гостру квітку чути у мороз і з крику свого витисану скрипку у квітці упізнати свій народ. Так жити, щоб в тобі не перетліла земна відвертість маминих сивин, щоб перший сніг був і щоби боліло за щирих, підлих, мертвих і живих. Така весна в очах, не захиститись, сердець не затулити вже рукам. Читаєм Лесю і вчимося жити із снігу того, квітки і рядка. Усе життя жила б його спочатку, наплакатись у руки мудрих кленів, незграбні, теплі, пізні і черлені, і не боятись, рідний, не боятись, що вимкнуть щирість очі, що напроти, що ніч розтане і не стане мами. От вцілити б в каштанчиком зухвалим у душ глухі мальовані ворота. Це важко так, коли вмирає пісня, якою відболіти ще не встиг, і все вже на світі пізно, а ти живеш простим буттям живих. Зростуть смереки, посивіє мати, повір'ями повір'я заростуть, але прийдуть і скажуть нам Карпати, що мужність наша починалась тут. Вербовим віттям зачепився луг за річку, клопітку та лементливу, і перша щирість – цей метелик диво, що літу простягнути з теплих рук. Вже наші тіні відцвіли, і грим на цьому небі смаглому стрункому, і ввечері жужжинка незнайома плачем зайдеться на плечі твоїм. А той метелик вперше полетить і, може, стане вогником зігрітим, тим, до якого і тобі летіти усю свою страшну велику мить. У ніч босоніж, серце в сполуниці до губ покотить гіркоту свою, і знову батьківщине небо звичне в очах жіночих з болем пізнаю. Хіба це слабкість жити і любити? Хай стигле сонце губи обпече, нехай тече це небо смолянисте крізь доброту натомлених очей. Отам між гір говорить джерело, що вже собі і літо перегнало. Йому все мало, все б йому удалеч, поза ліщину, наче й не було. І знову вдалеч, а вона зітхне листками молодо і важко. Запнута вітром лагідна ромашка, його єдина, люба і одна. А дзвоники в серпневу ніч брели, до обрію тягнулись тілом стомленим, близькі до болю, наче то були непогамовні гномики із споминів. Хай потім будуть ще шляхи, там спомини згубили сині брилики, а темінь в ніч то впала на дахи, і людям щось близьке до болю снилося. І викосили літо, геть усе викосили, та додому вернули, по теплій, по болючій землі, на опашки, і сорочка залопотіла, вимазана чорницями і чорнявим небом. А все почнеться із високих сосон, де я, здається, 100 життів живу. У рідні руки розілються коси, вихлюпуючи сонячно в траву. Вбіжить тривога з платячку із ситцю, дороги напитає у землі, і заростуть усі поля блакиттю, аж до останніх сивих журавлів.